Пісні, що прославляють Ісуса Христа, молитва та проповідь священника. Василь Вацько каже, це свято одне з улюблених у їх релігійній громаді, адже Ісус Христос своїм воскресінням подарував людству надію. І коли він помирає у Великодну п'ятницю, його розпинають на хресті, то обрушується надія всіх його учнів, всіх його послідовників, що все, в що вони вірили вдруг, рухнуло і він помер. І якраз Господь воскресінням своїм у неділю ранком доказав, що все, що він говорив, всі ті минулі його слова були істиною, правдою. І це ми святкуємо сьогодні. Всі християни вірують в це, всі святкують це свято. Просто більш традиційно чи менш традиційно. Ми святкуємо його по старим традиціям, так як написано в Біблії. У реформатів не несуть до церкви кошики з паскою та писанками, як це роблять інші конфесії. Ми рахуємо, по нашому розповіданню, ми рахуємо, що Господь Бог освятив той хліб, ту паску, і те м'ясо, і те яйце, яке ми і інші конфесії кладуть в кошик. Ми рахуємо, що Він освятив їх іще тоді, коли сотворив, коли дав зерну прорости, коли хтось забрав те зерно, змолов муку, хтось випік з нього хліб. Це все було з Божого благословення, все з Його відома, і все уже освячене ним. То нема потреби нам, людям, ще додатково це якось освячувати. Воно вже святе. Вже років 5 у громаді існує синхронний переклад святкових літургій. Перекладають на українську мову, адже на святкові літургії приходять не тільки угорці. Все почалося з того, що є спільні сім'ї. Тобто є сім'ї, де одна половина угорська, друга половина українська, і якщо друга половинка бажала прийти з першою половинкою у наш храм, у нашу церкву, то вона нічого не розуміла з усього богослужіння. Так виникла ідея перекладати на українську мову все богослужіння. Та якою б мовою не говорили на богослужінні, віруючі кажуть, головне – ті відчуття, які воно дарує. Це нам потреба така, що ми послухаємо, подумаємо, успокоїмося, заспокоїмося. І мало із Богом поговоримо. Спокійство дуже дає мені легше на душі. Після святкової літургії люди йдуть додому і відзначають це свято разом з рідними та друзями. Ми збираємося сім'ями, кожен іде, святкує. Мені здається, як всі, гостина, там всі святкують, їдять, п'ють і так далі. Зазвичай. Як зазвичай всіх сім'ях. Це не відрізняється, ми думаємо. У католицькій церкві Великдень має найвищий статус торжества – День Воскресіння Ісуса Христа, час примирення, духовного піднесення і просвітлення. Більшість людей в нашій країні відзначають Великдень за православними канонами, але у багатьох є знайомі і друзі-католики, вітати яких потрібно в правильний день, а саме 21 квітня. Святкова літургія, освячення пасок та писанок. Прихожани Риму католицького храму довго чекали на цей святковий день. Традиційно в цей час на них чекають зустрічі з рідними та друзями. Настрій дуже святковий. Сьогодні свято, ми дуже раді, що таке свято настало, ми його дочекалися. Взагалі, не знаю, що сказати, але настрій дуже гарний, дуже святковий, дуже піднесений. Святкувати будемо дуже добре, багато гостів збереться трошки пізніше, звісно, і я думаю, що все буде добре. Низько чекав, не знав, як прийшли вже до мене, вже прийшли онуки, правнуки, прийшли. Богу дякую. Дякую, най Бог дасть, щоб всім було здоров'я та всім. Окрім традиційних святкувань, цього дня родина Надії Лучениць отримала цю ікону, яка має оберігати її родину. Це в нас така ікона, яка переходить кожен тиждень в якусь сім'ю, і нам передають її кожну неділю, і та сім'я молиться, подають спеціальну пам'ятку таку до неї і молитвенник. І потім на другий тиждень ми приносимо її знову сюди і бере якась друга сім'я. Це якби ікона символізує захист якби святого сімейства, якби захищає ту сім'ю, в якій нас знаходиться. Дорослі, діти та люди похилого віку – усі отримали благословення, на яке так довго чекали.